В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Увечері в понеділок, 1 жовтня, на проспекті Героїв України в Миколаєві зіткнулися два автомобілі – Рено і БМВ. БМВ їхав по проспекту з боку Інгульського мосту в напрямку Тернівського кільця. У районі зупинки Національний університет кораблебудування водій не впорався з керуванням. Автомобіль різко змінив траєкторію руху. Виїхав на зустрічну смугу, де врізався в Рено. Від отриманого удару автомобіль Рено відштовхнуло на узбіччя протилежної смуги руху, а БМВ виїхав на тротуар в районі зупинки громадського транспорту. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Автомобілі отримали механічні пошкодження. З 1 по 31 жовтня 2018 року відбудеться місячник добровільної здачі зброї. Громадяни можуть віддати незаконну зброю і уникнути покарання. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. Заходи спрямовані на те, щоб вивести з обігу у населення нелегальну зброю, боєприпаси, вибухівку та інші спеціальні засоби, зберігання яких незаконне. У понеділок, 1 жовтня, до лікарні швидкої медичної допомоги Миколаєва доставили 56 лікарняних ліжок з Голландії. Медичні ліжка привезені з голландської клініки з міста Верт. За словами працівників лікарні, ліжка не нові, але в справному стані. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Олені Клепі. І прощаюся з вами. Зустрінемось в цій студії рівно за півгодини о 8:30.